Добрий вечір. В ефірі програма «Вечір. Вечірній Чернігів». Ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі. Також долучайтеся до нашої прямої трансляції на сторінці Facebook. В Україні внесли зміни до правил дорожнього руху, яким нововведенням повинні слідувати водії та пасажири. Та насамперед, кого стосуються ці зміни, сьогодні будемо говорити із прес-офіцером управління патрульної служби Чернігівської області Віталієм Кописко. Віталій, вітаю в нашій студії. Рада бачити. Добрий вечір. Ну, як я вже сказала, сьогодні ми будемо перш за все говорити про зміни правил дорожнього руху, які не так давно вступили в дію, можна сказати. Тож, хочеться, щоб ти розповів, все ж таки, які зміни насамперед і кого вони стосуються. Ну, дві основні зміни, які стосуються саме безпеки дорожнього руху, це перша в категорію осіб, які зобов'язані тепер користуватися пасками безпеки, додалася така категорія, як пасажири та водії автомобіля таксі, а також інструктори з водіння. І першим, і другим в межах населеного пункту раніше дозволялося не користуватися пасками безпеки. Зараз тим, кому дозволено не користуватися пасками безпеки, це лишилися водії та пасажири оперативних служб. Поліція, рятувальники, швидка допомога, а також служба газу. Всі інші мають бути пристебнуті. Ну, наскільки я знаю, ще є такі категорії там з інвалідністю, наприклад, тобто ці люди також мають право не слідувати, скажімо, там цим правилам, які наразі є, так? Так, дійсно. Інваліди і інваліди. Так, так, так. Для цієї категорії є виключення з умовою того, що така людина за своїми фізіологічними особливостями не має змоги бути пристебнута паском безпеки. Чому, власне кажучи, ці зміни до правил дорожнього руху були такою необхідністю? Одна з також передумов було тим, що, скажімо так, автомобілі, які надають послуги таксі, перестали бути тим таксомотором, які вони були багато років раніше. Зараз практично будь-який власник транспортного засобу або особа можуть і зареєструвати такі послуги, або надавати такі послуги. І змінюється і клас автомобілів, їх швидкість, деякі водії не дотримуються швидкісного режиму, і автомобілі, скажімо так, з фішками таксі, стали частіше потрапляти в дорожньо-транспортні пригоди, де травмуються як водії, так і пасажири. Частіше, ти сказав. Тобто є якась певна статистика, можемо про неї говорити? Якусь певну цифру я не готовий назвати, але навіть за цей рік були дорожньо-транспортні пригоди за участі автомобілів таксі. Були так само випадки, коли водії цих таксі перебували в стані сп'яніння того чи іншого. Угу. Тому дійсно певні питання до таких перевезень у поліції виникають. Тобто інструктори з водіння, таксисти, як ти вже сказав, да, і їх пасажири повинні бути пристібнуті пасками так, безпеки. Так, це так. Ж таки і в межах міста, якщо ми рухаємось, також ми повинні пристібувати так, паски безпеки. Так, раніше ця норма дійсно стосувалася саме тоді, якщо такі перевезення так, або ж навчальна їзда проводиться в межах населеного пункту. За межами населених пунктів правила були обов'язковими і раніше, і для цих категорій так само вони мали бути пристібнені пасками безпеки. Як саме працівники патрульної служби будуть все ж таки контролювати цей процес водіїв? Зважаючи на те, що це саме норма правил дорожнього руху, то в законі про національну поліцію є пункт про те, що законною підставою для зупинки транспортного засобу є порушення правил дорожнього руху. Однією з причин зупинки автомобіля. Тому дійсно, якщо поліцейський зможе надати доказ такого правопорушення, що він його зможе зафіксувати і надати водію як доказ, що той не був пристібнутий паском безпеки, це буде умовою для притягнення до адміністративної відповідальності. Ну, наприклад, що це може бути за доказ?
Це може бути відео, це можуть бути свідчення якихось свідків, те, що дійсно може бути як фізичним доказом для того, що навіть якщо людина захоче оскаржити дії поліцейського або ж саму ту постанову в судовому порядку, поліцейський зможе надати доказ, що, будь ласка, ваша честь, у нас є ось зафіксовано, що цей водій або його пасажири не користувалися пасками безпеки. Тобто, щоб це не були якісь голі слова, мова поліцейського проти мови водія чи його пасажира. Все ж таки хочеться, аби ти озвучив штраф, тобто яка відповідальність, яка сума штрафу зазначена за це? На сьогоднішній день це 51 гривня штрафу. Велика вона чи маленька, зараз кожен вирішує для себе. Я не готовий сказати, чи буде збільшення цієї суми. Звичайно, що в умовах сьогодення ця сума дуже маленька. Все ж таки, якщо ми говорили про людей з інвалідністю, все ж таки, чи повинна ця особа, та людина з інвалідністю, мати при собі якесь певне посвідчення, аби все ж таки довести, що вона має таке право відступити від цих загальних правил? Може бути умова того, що ми можемо бачити візуально, що якщо людина... якщо ми візуально цього не бачимо. Якщо цього не видно, то звичайно, що така людина, вона має посвідчення інвалідності або пенсійне, в якому буде зазначена така категорія. Тому, в принципі, цей документ має бути, і це умова не тільки, скажімо, там для поліції. Багато служб, де потрібно такі посвідчення надавати, тому дійсно так. Має бути документ, який засвідчує, що людина не може, має інвалідність і не може дійсно скористатися паском безпеки. Власне кажучи, що робити тим водіям, в яких, в принципі, не всі пасажирські місця обладнані цими пасками безпеки? Тобто самостійно ж їх встановлювати не потрібно, я сподіваюся? Якраз навпаки. На даний час, ми, скажімо так, це вже, ви вже не перші, хто задає це питання, на даний час норма виписана так, що водій або самостійно, ну, не вдома, звичайно, має обладнати, дообладнати транспортний засіб свій паском безпеки на станції техобслуговування, наприклад. Або ж на цих місцях пасажирських не перевозити пасажирів. Тобто виключення на сьогоднішній день немає. Звичайно, що в Україні дійсно ще є транспортні засоби, які більше на задніх пасажирських сидіннях не обладнані пасками безпеки. Так. Це дійсно більше стосується саме задніх сидінь. Але знову ж таки в нормах і цих змінах законодавства немає таких виключень про те, що якщо автомобіль не обладнаний, то можна не користуватися. Або ми не возимо пасажирів на таких місцях, або ми робимо все для того, щоб дообладнати свій транспортний засіб пасками безпеки. Тобто, все ж таки, в будь-якому випадку потрібно, щоб в автомобілі були паски безпеки як на передніх сидіннях, так і на задніх сидіннях. Так. Тобто, якщо навіть їх немає, вони там не передбачені були з самого початку, да, з салону ми такий автомобіль купували, ми самостійно повинні це встановити. Так, ну, в принципі, автомобілі, в яких немає пасків безпеки на задніх сидіннях, це автомобілі, я, можливо, помиляюся, але, скажімо, з тими, якими доводило стикатися, це автомобілі старше 30 років. Це, скажімо так, ще радянських часів автомобілі, де тоді були інші вимоги, швидкість цих автомобілів була набагато нижчою, тому, можливо, конструктивно вони там не передбачалися. На сьогоднішній день вимога є така, що всі обладнані пасажирські сидіння мають бути пасками безпеки. Коротка ремарка. Під час перекидання автомобіля, коли стається дорожньо-транспортна пригода, дуже велику небезпеку несе саме пасажир заднього сидіння не пристебнути, тому що його починає кидати по всьому салону, він травмується сам, що може травмувати і пасажира, і водія на передньому сидінні. Тому і багато говорять про те, що на задньому сидінні обов'язково також пристібатися. При лобовому зіткненні пасажир заднього сидіння за інерцією знову ж таки штовхає переднє сидіння з водієм або пасажиром і травмуються, і випадають, вилітають просто з салону автомобіля, і люди просто гинуть. Тому умова не тільки для переднього сидіння пасажирського або водія, і для задніх так само.
Ну, хочеться сказати, що, в принципі, коли вступили в дію ці зміни до правил дорожнього руху, багато хто із людей став категорично проти, щоб там дотримуватись у цих всіх правил і обладнувати себе пасками безпеки. Тобто, що писали люди, які все ж таки були скарги у них? Чому так відреагували мешканці Чернігова? Ну, напевно, людина сама по собі так складається, що будь-які обмеження сприймаються не дуже правильно і обґрунтовано, але, знову ж таки, дійсно, пасок безпеки – це не є панацеєю, але це один з кроків для безпеки водія та пасажирів. Знову ж таки, це не є нормою, ну, зовсім новою. Mm-hmm. Просто додалися дві категорії в те, що було і багато років раніше. Це, повторюся, інструктор з водіння, водій та пасажири автомобілів таксі. Всі інші, вони і раніше також мали пристібатися. Ну, хочеться запитати у тебе, власне кажучи, якщо я, наприклад, визиваю таксі, та і бачу, що у водія немає все ж таки там на задньому сидінні цього ременя безпеки, я, як пасажир, що я маю робити в цьому випадку? Тобто звернутися до патрульної служби і сказати про це, чи як? Ну, я тоді, я думаю, що таксі до вас більше вже не приїде. Точно не приїде. В принципі, тут є вибір. Або користуватися таким транспортом, так, засобом їхати або ж не їхати. Ну, ми сподіваємося про те, що з часом, найкоротшим часом, ця тенденція зміниться. Багато автомобілів іноземного виробництва, і там є паски 2-3 в залежності їх пасажиромісткості. Тому, я думаю, це не буде великою проблемою, але звертаємо на це увагу, як пасажира, тому що це, в першу чергу, ваша безпека, хоча водій має її забезпечувати. Але на це потрібно, звичайно, звертати увагу. Але не виключено, що доведеться чекати іншого автомобіля, тієї служби чи іншої, вже, знову ж таки, вирішує пасажир. Як але тут треба сказати, чи у всіх випадках паски безпеки врятують нас від, наприклад, там якоїсь ДТП або аварії? Тут є багато факторів, один з яких – це саме швидкість транспортного засобу. Тому, знову ж таки, повторюся, ну, можуть бути випадки, коли він і не врятує. Але, скажімо так, статистика говорить про те, що вони, навіть якщо травмують людину, але людина залишається живою. За швидкості 50, 60, 70 кілометрів людини більше шансів лишитися живою при зіткненні чи перекиданні автомобіля. Якщо автомобіль буде їхати більше 100 кілометрів чи 200 кілометрів на годину, то, звичайно, там можуть і паски не врятувати. Але, скажімо так, для умов загальних перевезень чи користування транспортним засобом, паски безпеки набагато збільшують шанси вижити під час аварії. Тепер про оновлення правил, які стосуються номерних знаків. Тут також відбулись певні зміни, конкретніше, якщо можна. Як такої зміни якоїсь немає, пройшло уточнення в тому, що, скажімо так, виготовлення номерного знаку – це прерогатива саме держави. І є державний стандарт, як виготовляється і має вигляд державний номерний знак для автомобіля. В інтернеті стали з'являтися прямі чи непрямі пропозиції змінити знак на більш красиві. Їх називають 3D номерними знаками. І, в принципі, ну, хтось вказує, що це сувенірна продукція, яка не є державним номерним знаком. Хтось цього не робить, але, ну, ми більше схильні до чогось красивого і яскравого, і тому дійсно власники автомобілів, водії стали купувати такі знаки, встановлювати їх на транспортний засіб. Хтось знав, хтось свідомо. Але це є порушенням, так? Це дійсно є порушенням, за це є відповідальність. Скажімо так, воно також не дуже велика, але це та норма, яка призводить до, в результаті, до адміністративного правопорушення. Номерний знак виготовляється на металевій пластині шляхом її штампування. Номерні знаки, які більшість зараз купує, ті, як я сказав, 3D номерні знаки, це виготовлення зовсім іншим шляхом. Через те вони виглядають інакше,
Але знову ж таки, в першу чергу, це порушення. Якщо вам це цікаво, будь ласка, залишайте його вдома, дивіться на нього, але їздити на автомобілі. Слухай, давай будемо говорити чесно. Наприклад, ми бачили такі номерні знаки, там їде автомобіль по місту, там Лара написано, наприклад, та, або там, там Віка, або ще там хтось Вова. Це інший момент. От в Україні дозволено. Іменні номерні знаки, про них це допустимо. Це дозволено, вони виготовляються тим самим шляхом штампування на металевій пластині. Єдине, що якщо власник автомобіля бажає мати якийсь іменний номер, його також вписують в свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тобто там буде цифровий номерний знак і буде вже іменний. Для того, щоб та сама поліція знала, щоб тебе що, відслідкувати да, можна було, що так. Лара – це не просто Лара, а в неї ще є і номерний знак, який числовий, скажімо так. Угу. Тому до цього тут це дозволено, до цього питань не є. Трапляли ж такі випадки, коли водій, наприклад, там або замилював ці номерні знаки, або якось там стирав якусь там цифру, підтирав, да, якось закривали ці номерні знаки. Тобто за це передбачена якась певна відповідальність? Звичайно, це якраз є окрема стаття в адміністративному кодексі, яка і говорить про те, що зміну номерного знаку, закривання його будь-чим, тому що хтось якісь решітки надягає, мотивує. Чого це робиться? Багато водіїв мотивуються тим, що ось я захищаю цей номерний знак, там десь камінець, щоб не попав, чи ще якісь моменти. Але ці сітки настільки щільними бувають, що якщо техніка зчитує навіть через такий захист, номерний знак, то поліцейський візуально може не роздивитися такий номерний знак, а вимога тих самих правил дорожнього руху говорить про те, що номерний знак має бути читабельним. Тобто його можна з певної відстані можна було б роздивитися. Ці решітки чи якісь інші пластикові накладки, вони знову ж таки це зображення трошки спотворюють. Ну, читабельним, в принципі, доступним і щоб він там був не замилений і не грязний, як ми кажемо, звичайно, та не забруднений, звичайно, скажімо так, відмитий. Тому це все підпадає під цю адміністративну відповідальність. Ми не говоримо про те, що там я сів і сам собі намалював цей номер, чи з чогось його склав, а також і закриття його якось там, будь-які дії. Так, і нова зміна до правил дорожнього руху – це використання світловідбивальних елементів. Тобто, як ми їх називаємо в народі, це флікери. Так. Тут ще хочеться запитати у тебе, чому, в принципі, виникла ця необхідність. І, наскільки я знаю, школярі, наприклад, вони давно вже користуються цими флікерами. Тобто, якщо не помиляюся, з 2018 року стала норма для молодших класів. Для молодших класів, так. Тут які зміни відбулися, якщо ми все ж таки користувалися цими флікерами? Так, до цього року, буквально початку грудня місяця, ця норма також вона була, але вона була рекомендаційною. І так і звучало. За можливості мати на зовнішньому одязі світловідбиваючі елементи. Зараз це стало обов'язково, тобто пішохід зобов'язаний використовувати світловідбиваючі елементи. Але одразу так, щоб всіх-всіх не лякати, ця норма стосується, якщо пішохід іде узбіччям або проїжджою частиною за межами населеного пункту. Не на території. Основний, основний, скажімо так, посил на це, що ми говоримо про те, що такі пішохіди йде за межами населеного пункту. Звичайно, що і в населених пунктах можуть бути неосвітлені чи мало освітлені вулиці, чи елементарно там освітлення, щось з ним сталося. Тому в мене на рюкзаку, з яким я щодня хожу, ще до того, ці світлячки є, я кілька приніс із собою. Слухай, було б дивно, якщо б у працівника патрульної поліції не було б цього флікера. Як можна переконати когось в тому, що це важливо і необхідно, якщо так, не показуватися якимось своїм прикладом. Тому, одразу скажу також, якоїсь певної вимоги до форми, розміру такого світловідбиваючого елементу абсолютно немає, на що здатна фантазія виробника, чи можна навіть зробити самому. В мене два приклади, це ось один з таких, це такий брелок,
двосторонні у вигляді футбольного м'яча. Другий момент – це такі… Це моя улюблена іграшка, це браслет. Я не знаю, як правильно назвати. Самозажимний браслет. Зараз він більш схожий на лінійку. Одразу він складається, тобто можна продемонструвати. Ось приблизно так він одягається на руку, комусь, можливо, на ногу. Тобто, будь ласка, абсолютно настільки гнучка слушайте, річ. Якщо він буде там на нозі десь висіти цей флікер, наприклад, або цей брелок, тобто водій якось може його побачити? Ну, головна умова. Треба якесь місце обрати для того, щоб його причепити, так, цей брелок або щось, щоб водій бачив. Головна умова на те, щоб на… такий флікер попадало світло автомобільних фар. Тобто, звичайно, ми вдягаємо, якщо ми його вдягаємо десь там під куртку чи ще й в тому місці, де ми можемо бути впевнені, що якщо спереду чи ззаду виїде автомобіль, його світлофар потрапляє на такий флікер. В чому його, скажімо так, чому саме такі? Вже тестами і практикою доведено, що в залежності від того самого розміру розташування такого світловідбиваючого елементу, він спрацьовує на відстані від 100 до 130 метрів. Якщо це пряма якась вулиця чи дорога, якщо його видно, скажімо, він на рукаві чи десь на нозі, тобто в прямій видимості такий флікер можна побачити за 100 метрів. В залежності від кольору верхнього одягу пішохода, без таких елементів відстань, коли пішохода видно водію, з гарним зором, скажімо так, складає буквально кілька метрів. Якщо це не освітлена якась вулиця чи дорога, це буквально 5, 6, 8, 10, 15 метрів для автомобіля, який рухається навіть з допустимою швидкістю. Це дуже маленька відстань, тому що водію потрібно побачити, зреагувати і дати час, щоб цей автомобіль зупинився. Тому що він же ж не зупиняється, одразу натиснув на гальму і все, і він став як вкопаний. Тобто йде ще якась інерція. Такі флікери, вони збільшують цю відстань, вони вже сигналізують водію про те, що попереду йде людина, що на неї потрібно звернути увагу. І далі вже водій, в залежності від ситуації, приймає якісь певні дії і якось реагує. Можуть бути жилети. Багато велосипедистів вже також вже чимало років, свідомих велосипедистів, користуються жилетами з світловідбиваючою стрічкою. Одяг спортивний чи для активного відпочинку також роблять з такими елементами. Тобто, в принципі, воно вже входить в наше життя і для когось давно увійшло, не завжди ми просто на це звертаємо увагу. Але буквально віднедавна це стало обов'язковою умовою для громадян, які йдуть пішки десь за межами населеного пункту, узбіччям, якщо його немає проїжджою частиною. Це, знову ж таки, не панацея, але це ще один крок для безпеки такого самого пішохода. Не так давно тобто, була… за відсутності так, цього флікера покарання не передбачено? Є відповідальність, так само це 51 гривня, буде збільшуватися тисячі, не буде, я не готовий сказати. В принципі, ну, в нас і немає мети там вводити якісь обмеження, скажімо так, а потім на них заробляти. В першу чергу це безпека в одному випадку водіїв, пасажирів, в іншому самих пішоходів. У мене немає такого флікера, я хочу відразу сказати і попередити тебе як представника патрульної поліції, немає такого флікера у мене. Але, власне кажучи, ти сказав, що одяг та світловідбивальними якимись там елементами все так, це так, підходить. Так. А, власне кажучи, знову ж мені згадався той чоловік дивний, який їздить у нас по місту Чернігові на велосипеді з крилами ангела, і він світиться весь. Ну, ми говорили, пам'ятаєш, так, що так, це так, з тобою? Так, так. Ну, от тобто це також підходить. Тобто самостійно прикладу, зробила людина так, собі так, такий так, одяг. Так. Один
з прикладу самосвідомості цієї людини. Він подорожує і багато часу проїжджає на велосипеді. Він убезпечив себе і, знову ж таки, зробив себе видимим для інших учасників дорожнього руху. Як він вже виглядає, себе позиціонує, це його особиста думка. Але для своєї безпеки він зробив, ну, якщо не все, то максимум. Так. І наразі я все ж таки пропоную відступити нам з тобою від зміни правил дорожнього руху і трошки поговорити про те, що зараз, напевно, патрульна поліція хоче закликати водіїв задля того, аби все ж таки вже час змінювати і переодягати свою ластівку, та перевзувати. Так. Тобто змінювати свої шини. З літніх на зимові. Так, в принципі, якщо говорити відверто, то це вже мали зробити свідомі водії, і я сподіваюся, що їх більшість, тому що за своїми технологічними властивостями та літня гума, якою більшість ми користуємося влітку, вже за температури плюс 4 градуси втрачає свої властивості щепленням з асфальтом. А якщо цей асфальт ще мокрий, то автомобіль ще більш стає слизьким на дорозі, некерованим. Тому, зважаючи на те, що сьогодні було, здається, мінус 8, то мінус 9 було зранку, навіть мінус 9, дивилась, то на літній резині вже просто протипоказано їздити, тому що автомобіль – це засіб з підвищеною небезпекою. Як для пішоходів та інших водіїв, так і для самого водія, який знаходиться там всередині. Автомобіль просто стає некерованим. Тому дійсно, той, хто зробив, молодці, вам респект за вашу свідомість. Той, хто не зробив, я наполегливо закликаю вас перевзути транспортні засоби вже на гуму за сезоном, на зимові шини. Я хочу сказати, що я знаю таких водіїв, які все життя їздять на літній гумі і ніколи її не змінюють. Тобто, ну, відповідальності конкретної ніякої не існує за це, правда ж? Це просто є як пропозиція, та, а не вимога. В принципі, так. Скажімо так, притягнути, просто зупинити автомобіль, притягнути до відповідальності за те, що людина їде на літній гумі, не можна. Це може бути вже як наслідком якихось певних дій про те, що призвело до того самого ДТП, про те, що автомобіль був на гумі не за сезоном, що могло бути однією з причин, які привело до якихось тяжких наслідків. Тепер я хочу все ж таки запитати про сьогоднішню акцію, яка відбулася у вас в патрульній поліції. А як вона правильно називається? Подаруй дитині м'яку іграшку чи якось так, так? Ну, зараз ти мене виправиш з приводу цього. Тобто в кожному автомобілі вашої патрульної поліції будуть такі м'які подаруночки для дітей. А в зв'язку з чим? В принципі, акція більш називається як «Іграшка проти насильства». Справа в тому, що зараз тривають, це міжнародна така, скажімо, акція, 16 днів проти насильства, яка стартувала саме в день, який позиціонується як день боротьби з насильством проти жінок та гендерним насильством. От. В принципі, це був більше анонс, тому що сама акція відбувається практично зараз, коли йде перезмінка наших екіпажів, які працювали в день на нічні, і наші дівчата, шкільні поліцейські з волонтерами, які допомогли нам зібрати ці іграшки. Ну, без них ми б, напевно, довше до цього готувалися, вони нам дуже допомогли. Який сенс в цьому? Дуже часто ми приїжджаємо на виклики саме за насильством в сім'ї. І там, тобто дуже... будинок, де є діти. Так, так? Так. І там, знову ж так, так само дуже часто є діти, які, якщо вони не жертви цього насильства, то вони можуть бути свідками цього насильства, і дитина перебуває в стресі. Є діти, які просто лякаються вигляду самого поліцейського. Тому для того, щоб дитину якось заспокоїти, налагодити з неї якийсь контакт, щоб можна було якось забрати її з цієї агресивної середи, як, так би мовити. Ну, що можна для дитини зробити? Звичайно, подарувати їй іграшку.
ця акція, вона вже, я не знаю, як правильно сказати, акція, вона вже випробувана нашими колегами в інших містах, якщо не помиляюся, започаткували її в Одесі, і вона дійсно має ефект того, що дитина вже по-іншому якось сприймає того самого поліцейського, швидше заспокоюється. Тому ми звернулися до волонтерів, вони нам допомогли, і в кожному автомобілі, ось від сьогоднішнього вечора, практично можна сказати, будуть ці м'які іграшки. Вони всі нові, для того, щоб я їх так само бачив, тримав в руках, тому, щоб не було якоїсь спекуляції, я одразу кажу, що іграшки вони нові, вони всі в індивідуальному пакеті, що вони там якось не випачкаються, з ними нічого не станеться. І якщо ви буде така необхідність, дійсно, поліцейський зможе якось ще більше, скажімо так, вплинути на ситуацію, в якій є дитина, якій потрібна якась допомога або розрада. Скільки іграшок все ж таки завезли до патрульної поліції волонтери? Якщо говорити точно, 85. Точна цифра 85. На сьогодні. Наскільки я розумію, так, що це не буде якоюсь одноденною акцією, чи вона не закінчиться там за тиждень, коли пройдуть ці 16 днів проти насильства. Ці м'які іграшки, як ми написали, плюшеві помічники поліцейські, вони завжди будуть в цьому автомобілі, тому що ми не можемо гарантувати, що за місяць ця іграшка не допоможе якійсь іншій дитині. Як часто все ж таки працівникам патрульної поліції доводиться виїжджати, реагувати на такі виклики, які стосуються там домашніх побутових там скандалів або бійок, або ще чогось? Я коли йшов до вас на ефір, поцікавився, тільки в патрульній поліції протягом цього року довелося виїжджати на такі повідомлення і виклики майже 1800 разів. Більшість з них закінчується тим, що при появі поліцейського конфлікт перестає бути, скажімо так. Це класика подружжя, жанру. Так, подружжя зателефонувала, поскаржилась на свого чоловіка, він п'є, мене б'є, так, а потім, коли приїжджає патрульна поліція, вона каже, у мене найкращий чоловік, їдьте звідси, я нічого не знаю, так? З точки зору психологів, наскільки я знаю, це не дуже гарний вихід з цієї ситуації, але, в принципі, за присутності поліції цей конфлікт подружжя вирішує. Дійсно, не завжди так буває, але в більшості випадків так. Або ж один з подружжя каже про те, що добре, сьогодні вже все добре, завтра я самостійно звернуся до поліції там з заявою. Приходять вони або ні, нам цього вже не відомо, але як тільки такі виклики приходять на службу 102, ми зобов'язані реагувати, ми приїжджаємо і знову ж таки бачимо і дітей, іноді і не одну дитину. Тому дійсно такі є. Зараз ця тема в межах держави актуальна, і звичайно, що ми, як поліція, не можемо бути осторонь. Взагалі, якщо ви приїжджаєте і бачите дітей, які волею-неволею опинилися в епіцентрі скандалу, яким чином повинна реагувати патрульна поліція, що ви можете зробити в цьому разі? Вилучити ж дітей ви не маєте права, правильно? Ні. Але все ж таки звернутися до соціальних служб, які б відреагували, напевно, ви маєте право на це. Саме так ми і робимо. Якщо подружжя не йде на якесь примирення, якщо конфлікт тільки розростається, звичайно, що є такий підрозділ, як ювенальна поліція, ті, які займаються саме і захистом, і правопорушенням неповнолітніх, також служби в справах дітей, тобто у нас йде повна комунікація, і вже спільно приймається рішення, що робити, або дитину тимчасово вилучити, а якщо вона в небезпеці або, не дай Боже, постраждала, то її доправляють до медичного закладу. В принципі, це поліцейський, якщо він бачить, що дитина поранена, чи їй погано, чи ще щось, він це може зробити самостійно. Але ми повідомляємо службу в справах дітей, ту саму ювенальну поліцію. Тобто, звичайно, що дії йдуть, не буває так, що приїхали, подивилися, розвернулися і поїхали. Ні, якщо є небезпека, є загроза, як для дітей або для одного з подружжя, то якісь певні дії, вони приймаються. Це може бути як заборонний припис, тобто примусово вивести одного з подружжя, який несе загрозу для іншої частини родини, зобов'язати його покинути місце помешкання.
Або ж, якщо це діти, то, знову ж таки, або до медичного закладу, або іншим чином за допомогою служб у справах дітей цих дітей вилучати, а далі вони вже приймають рішення, що далі робити, щоб ці діти були в безпеці, якщо вони не можуть вдома бути убезпеченими. У нас практично вже не залишилося часу для того, аби поспілкуватися на цю тему більш детально. Я думаю, що наступного разу обов'язково піднімемо, можливо, цю тему, тому що насилля у сім'ї – це тема така вічна, можна про неї говорити дуже багато. Але я тобі дуже вдячна за те, що ти знайшов час і завітав до нашої студії, і кажу тобі до нових зустрічей.